головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Перекриті вулиці. Представники Нацкорпусу вийшли на чергову акцію протесту в центрі столиці. Які вимоги лунали та чим завершився пікет? Узгоджене рішення. США та Євросоюз синхронно ввели санкції щодо Росії. Хто в чорному списку? Перша ухвала. Суд узяв під варту зловмисника, котрий здійснив напад на мечеті у Новій Зеландії. Як пройшло засідання? Надія на молодь. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та студенти київських вишів підписали меморандум про співпрацю. Нові спільні проекти дозволять студентству реалізуватись як у політичній, так і в професійній сферах. Деталі в наступному матеріалі. Молоді та активні, вони об'єднались і створили платформу «LeaderUp». Студенти київських вишів звернулись до засновника опозиційної платформи «За життя», щоб заручитись підтримкою для реалізації своїх проєктів. Під час зустрічі із Юрієм Бойко для початку окреслили головні проблеми, з якими стикаються майже всі українські студенти. Низький рівень зайнятості молоді на ринку праці за обраною професією. Ми студенти, і ми, на жаль, не впевнені, що завтра, після випуску з університету, ми будемо влаштовані на роботу і будемо працювати за своєю професією. Тобто, от це серйозна проблема для нас. Відсутність практичного досвіду – одна із причин, чому випускники не можуть конкурувати на ринку праці. Але це не є перепоною для молоді за кордоном. Тому в Україні спостерігаються нові хвилі відтоку молодих спеціалістів. У нас вже 80 тисяч студентів поїхали вчитись за кордон. Практично 90% в опитуваннях кажуть, що вони повертатись не будуть. Тому наше завдання – зробити таким чином, щоб наша освіта, вища освіта була якраз, по-перше, були дипломи там признані, по-друге, вони давали можливість отримати тут одразу достойну зарплату і працювати тут. Яким курсом рухатиметься країна? Чи реально молодим людям розпочати політичну кар'єру? Коли спорт отримає державне фінансування? Такі питання порушили студенти на зустрічі з Юрієм Бойком. Водночас вони підготували свій план розвитку країни. Студентські ідеї є у меморандумі, який підписав політик. Молодь хоче приймати більшу участь в суспільному житті. І ми повинні створити умови для того, щоб молоді люди, які хочуть рухатись вперед, мали таку можливість. І пункти цього меморандуму якраз це конкретні речі, які політики повинні зробити для того, щоб дати дорогу молоді, щоб вона мала можливість утворювати себе як керівники, як лідери. І я вважаю, що це майбутнє. Гарантоване працевлаштування має бути передбачене державною програмою, вважає Юрій Бойко. І як успішний приклад наводить досвід вітчизняного вишу Дніпровського університету Нобеля, де він нещодавно побував. Я вважаю, що ми цей досвід розповсюджуємо на всю країну, тому що в країні повинна бути державна програма. Прорахована, які професії потрібні, які професії будуть нагальні на наступну перспективу, на 5-10 років вперед. І будувати програму роботи вищих учбових закладів якраз з урахуванням цих потреб. І тоді люди будуть розуміти, що вони вступають заохочувати на ці професії. І люди будуть розуміти, молоді люди, що якщо вони завершать цей курс навчання, то вони мають перспективу, вони мають робоче місце, тому що це вже буде державна політика. Українська влада, вважає Юрій Бойко, має відчинити молоді двері у закритий клуб політики. І першим кроком до цього може стати школа лідерів, де найкраще отримують підготовку та згодом зможуть увійти у місцеві органи влади. У нас є багато ідей. У нас є ідеї стосовно працевлаштування, у нас є ідеї стосовно соціальних, різних гуманітарних проблем. Ми готові це все змінювати, нам потрібна підтримка влади, ми цією підтримкою сьогодні заручилися і готові рухати Україну вперед. Юрій Анатолійович пообіцяв, що все-таки він стане нашим спонсором, нашим таким ментором і готовий нас повністю підтримувати у всіх наших починаннях. Він точно за всі наші проекти, які ми йому пропонуємо. Пообіцяв, звичайно, що в майбутньому на нас чекає успіх. Україна чекає мир. Але першочерговим завданням для опозиційного лідера лишається встановлення миру в Україні. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Об'єднатися заради миру на Донбасі, відродження економіки та створення нової народної конституції. Сергій Тарута підтримав на виборах Юлію Тимошенко. Під час зустрічі політики підписали відповідний меморандум. Мета взаємодії – перезавантажити систему управління державою та реалізувати новий курс України. При цьому прізвище Сергія Тарути залишиться у виборчих бюлетенях. Зараз час не амбіцій,
А зараз час будувати нашу країну, тому що це для нас головна цінність. Ми разом працюємо і працювали на протязі уже 3 років навколо того, як зробити Україну щасливою, як зробити так, щоб економіка нашої країни розвивалася 10% і більше. Ви знаєте, що навіть в Біблії написано, що дім, який розколиться в сам собі, не вистає. Нам потрібна єдність, нам потрібна наша міць, мир і успішність. Так це і буде. І також я переконана, що ми разом не дамо здійснитися ніяким підкупам і фальсифікаціям. Голосуйте так, як підказує вам ваше серце, як підказує вам ваш розум. І відкрити для України нарешті за 28 років шлях до відродження і процвітання. Націоналісти продовжують вимагати від влади розслідування фактів корупції в «Укроборонпромі». Для цього в центрі Києва провели масштабну акцію протесту та закидали вулицю Банкову свинями. Чому? Богдан Вербицький розкаже більше. Націоналісти, громадські активісти та ветерани бойових дій. Зібралося більше 10 тисяч українців. Та об'єднує всіх одна вимога. Вимагають сьогодні від президента, порушують питання, точніше, щоб він заарештував майно та рахунки тих людей, які сьогодні звинувачені журналістами в розкраданні державного бюджету, а саме в оборонці. Це посадити Гладковських свинарчуків, арештувати їхнє майно, тому що вони повинні компенсувати державі ті збитки, які вони і нанесли. Це оприлюднити, тобто публічно заявити про всі справи і про їхніх фігурантів, про всі справи крадіжок в оборонці. За даними журналістів «Бігус.Інфо», заступник секретаря РНБО Олег Гладковський або за першим прізвищем Свинарчук разом із сином та двома його друзями постачали на підприємство «Укроборонпрому» запчастини втричі дорожче собівартості. Левову частку комплектуючих привозили з Росії. Викрита схема підняла хвилю невдоволення серед військових та добровольців. Як може ставитися людина, у якої помирали його найближчі друзі, його бойові товариші, до тих людей, які на цьому елементарно наживалися, до тих людей, які багато в чому винні в смертях наших бойових побратимів. Як мої пацани відреагували? Ну, ви розумієте. Ругатися не буду, але одна ненормативна лексика. Підтримав акцію протесту і ветеран бойових дій на Донбасі Ярмол. Своє ім'я чоловік не назвав. Каже, доволі часто їздить допомагати побратимам. Воював на Сході з 2014 року. Зізнається, найбільше обурює крадіжка податків українців. Я почти що 5 років на війні. З мене вичитують ці 1,5% на вооруження, на армію. І їх просто у нас ворують. Я воюю. Я плачу, і у мене це все ворує. Ну, як так? Через годину активісти змінили місце протесту. Вони попрямували до адміністрації президента. Правоохоронців закидали свинями, щоправда, плюшевими. Загалом акція протесту пройшла без правопорушень. На вулиці Києва вивели 3 тисячі правоохоронців. Все спокійно. Поліція контактувала з організаторами. Працювали наші поліцейські діалоги. Взагалі ми з резервами з Національної гвардії, враховуючи заявлену кількість до 10 тисяч, мало бути учасників акцій, ми задіяли 3 тисячі правоохоронців разом Національної гвардії. Націоналісти кажуть, якщо Гладковські уникнуть покарання, акції протесту триватимуть і далі. Однак не в центрі столиці. Якщо вони за цей тиждень не почують, ми підемо до них додому. Богдан Вербицький, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Енергетична модернізація. Харківські підприємства здійснюватимуть осучаснення Кременчуцької ГЕС. За участі прем'єр-міністра вже підписано відповідний контракт. Подробиці далі у нашому матеріалі. Ще одним кроком до енергетичної незалежності України стало осучаснення вітчизняних електростанцій. Днями харківські підприємства «Турбоатом» та «Електронважмаш» підписали контракт на модернізацію Кременчуцької ГЕС. Долучився до урочистої події й прем'єр-міністр. Він звернувся до промисловців. Нам потрібно модернізувати нашу енергетику, нам потрібно зробити, щоб Україна стала енергетично незалежною. І що, ви думаєте, це можливо зробити без вас? Ні. Це можливо зробити тоді, коли ви повністю будете включені в процес модернізації, будівництва нових можливостей. І ми маємо сьогодні можливість завантажити ваші потужності для виробництва і ствердження нашої енергетичної незалежності.
Контракт більш ніж на 1 мільярд 200 мільйонів гривень харківчани вибороли на міжнародному тендері, випередивши зарубіжних конкурентів. Ми побіділи Кременчук в жорсткому тендері. Фойт, китайці, Андріс, європейські мірові производителі. Ми побіділи їх, во-первых, по конструкції, во-вторых, по ціні. За останні два роки заробітня плата працівників «Турбоатому» підвищилась майже вдвічі, а завдяки співпраці з «Укргідроенерго» є гарантований пакет замовлень – більш ніж на 6 мільярдів гривень. Це для нас не просто договір, це для нас робота, заробітня плата і впевненість у тому, що харківські підприємства будуть завантажені. Я впевнена, що якщо підприємство буде розвиватися, якщо воно нарощує свій економічний потенціал, то потрібно з економічної вигоди підвищувати заробітну платню. І це одне із підприємств, яке витримує нашу вимогу щодо підвищення соціальних гарантій. Модернізацію турбіни генераторів Кременчуцької гідроелектростанції розпочнуть вже найближчим часом. Ірина Розова, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Змінити місце голосування вже 25 березня відділи ведення Держреєстру почнуть друкувати уточнені списки виборців. Після цього внести зміни до них буде неможливо. Як тимчасово змінити місце голосування на президентських виборах, розбирався Даніл Снісар. 25 березня – останній день, коли виборці можуть змінити місце свого голосування. Вдаємося до експерименту, разом із колегою вирішуємо пройти усю процедуру. Рушаємо до відділу ведення Держреєстру у Києві, саме того району, в якому хочемо голосувати. У Шевченківському відділі аншлаг. Охочих змінити місце голосування чимало. Вистачає і тих, хто не знайшов свого імені у списку виборців. Для початку пишемо відповідну заяву про зміну місця волевиявлення. До неї заявник має долучити будь-який документ про причини свого рішення. Потрібен паспорт, бажано копію паспорта. Кстати, в законі це навіть написано про державний реєстр виборців. Ну, ми робимо при необхідності. І підтверджуємо, що документи, відказ роботи, оренди квартири тощо. Якщо ж виборець прописаний на тимчасово окупованій території, при собі достатньо мати лише паспорт громадянина України. Якщо людина виборець зареєстрований на окупованій території, тобто прописаний в паспорті громадянина України, то йому підтверджуючі документи додавати до заяви не потрібно. Ми їх консультуємо, вони визначають адресу чи дільницю. За наявності пакету документів працівники відділу протягом кількох хвилин вносять зміни до реєстру і пропонують найближче до вказаної в заяві адреси дільниці. Виборцю видають посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. Після уточнюючих списків ви можете прийти на дільницю там за день, за два і перевірити. На отримання посвідчення ми витратили приблизно півгодини. На те, щоб там заповнити заяву, вона дуже елементарна. Там треба вписати, де ти проживаєш, ну, де ти прописаний, де ти зараз хочеш голосувати. І вони мені розповіли про те, що аби, ну, якщо будуть другий тур виборів у нас, то я автоматично повертаюся на місце своєї прописки, тому мені треба ще раз прийти сюди, ще раз написати таку ж заяву, ту ж справку, копію паспорту, ну і в принципі все. Прізвища українців, які тимчасово змінили місце волевиявлення, будуть вказані наприкінці остаточних списків. Про це варто нагадати працівнику виборчої дільниці під час отримання бюлетеня. Даніл Снісар, Богдан Савруський, подробиці, телеканал «Інтер». Один військовий загинув, ще одного поранено на Донбасі. Бойовики атакували підрозділи об'єднаних сил забороненої зброї поблизу хутора Вільного. Неспокійно в районі селища Зайцевого. Докладніше розкаже Геннадій Вівденко. Досвідчених бійців цікавить тут лише шум важкої бронетехніки. З того боку ці звуки вже стали постійними щоночі. Люди вже, як кажуть, не перший рік воюють, полезуть, вони своє знайдуть. З їхньої сторони каталася тяжела техніка, гусянки, танки, тому що турбіни гуділи. Робота техніки, причому техніки тяжела. Причому це явно на передньому краю, тому що я чутливо слышу двигателі тяжелої техніки. Це явно не Жигулінок. Вночі на цьому напрямку під селищем Зайцеве знову обстріли з мінометів калібру 82 мм та 120. Ситуація тут, звісно, так сказати, не з легких, що я можу вам сказати. Люди, вони тут не жаліють, ні гражданських. Ладно, ми вже воєнні, як говориться, виконуємо свій долг, все таке. Но вони, у них нічого нету. Вони зачастую ведуть мінометний обстріл, летить і мирне населення в село. Для них нічого святого нету.
За спинами наших військових кілька десятків мирних мешканців у вже майже зруйнованому селі. Армійцям за наказом командування ООС дозволений вогонь у відповідь. Значить, популькувати, пристрілюватися. Да. Ну, ми на провокацію не піддаємося, значить, ми ждемо. Ні, ну, позавчора ми ж ні одного, навіть ні вистріла. Ні вистріла, нічого, ні це. Ну, коли вже працює таким калібром, то треба посікати, тому що якщо почнуть сипати мінометами, ззаді люди, село, є люди, які живуть. А вони стіснялися? Подожди, а вони стіснялися? Та ні, ну я взагалі говорю, що ну, так, ми теж маємо брати до уваги це. Погода теж вносить свої корективи. Погодні умови зараз на Донбасі дуже мінливі. Зараз, наприклад, дощ. Разом з водою бруствери сповзають на дно окопів. Траншеї весь час чистять, але роботу доводиться щодня знову поновлювати. Ворог на Донецькому напрямку, хоча й дещо знизив інтенсивність обстрілів, та бійці розслаблятися не поспішають. З автоматами ходимо, збройниками, аптечку, каже, носять, тому що без цього, ну, не можна. Це ж не глибокий тил. 14-го року. Пильність ми не втрачаємо. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Валерій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Через нові виклики в Азово-Чорноморському регіоні Україна значно посилила охорону своїх морських рубежів. Торік навіть було створено відповідне управління у складі Держприкордонслужби. Як відбуваються патрулювання, бачили наші кореспонденти. Від Дунаю до Азова контролювати цю ділянку кордону – завдання новоствореного управління морської охорони. З Одеси тактична група, корабель та катер вирушає на відстань приблизно 60 кілометрів від берега. Тут скупчилися торгівельні судна. Одне викликає підозри. У морі з нього щось перевантажили на інший корабель. Баладій, Баладій, я Вільбо 116. Назвіть тип вантажу. Груз був ячмінь, який погрузили в Бердянський. За попередньою інформацією, дане судно можливо причетне до протиправної діяльності. Тому зараз з нами відстежувались його дії. Після обстеження району група прямує до морського полігону. Тут прикордонники відпрацьовують бойові стрільби. З автоматів по умовних диверсантах у воді та азарт установки по надводних та повітряних цілях. Є когось! Регулярні навчання – це відповідь на нові загрози з огляду на останні події в акваторії України. Але, як зазначають прикордонники, вони не ставлять за мету брязкати зброєю, а навпаки. В умовах гібридної війни мають бути розумнішими, аніж противник, який нерідко вчиняє провокації. Завдання морської охорони в тому, щоб не піддатися на такі провокації, а відповідно до чинного законодавства, до норм міжнародного морського права, витримати ситуацію і повернути її в такий бік, щоб вона була абсолютно адекватно трактована світовою спільнотою. Державна програма розвитку морської охорони розрахована на 3 роки та передбачає вдосконалення нормативно-правової бази, модернізацію корабельно-катерного складу та оновлення навігаційних приладів. Це, ну, навіть можна сказати, що дуже важливий елемент є модернізація та кондиціонери. Тому що в нас є такі катера, де кондиціонери вже там, ну, там майже не працюють, скажімо так. І літом жарко, зимою холодно. Якщо це покращити, то це теж буде дуже добре. Патрулювання закінчується майже вночі. Наостанок прикордонники посвячують у моряки солдата-строковика. За ритуалом він має випити морської води, яка набрана у плафон від корабельного ліхтаря. Це давня та незмінна морська традиція. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтер», Одеська область. Узгоджений крок. Сполучені Штати, Канада та Євросоюз напередодні оголосили про нові санкції проти Росії. Хто і чому потрапив у чорні списки, Дмитро Онопченко розкаже про все детальніше. Азовського пакету санкцій чекали ще з того самого моменту, коли Росія затримала українські кораблі і моряків. І затримку із його узгодженням та затвердженням люди, які готували американську частину списку, пояснили мені бажанням Вашингтону, аби це був спільний крок, тобто одночасне рішення Сполучених Штатів, Брюсселю та ще когось з країн-союзників.
Напередодні про санкційні обмеження якраз і оголосили Євросоюз, Штати і Канада. І ось американський чорний список. У ньому 8 компаній, здебільшого пітерські та кримські, та 6 людей. Російські прикордонники та ФСБшники. Зокрема, і заступник голови прикордонної служби Росії Геннадій Медведєв. Оттава, в свою чергу, запровадила фінансові обмеження для 129 осіб, компаній та організацій. Таким чином, канадський чорний список через дії Росії проти України тепер має 429 пунктів. Зараз у нього додали, зокрема, топ-чиновників Роснефті, російського Міненерго, Міжнародного комітету Ради Федерації, Росгвардії та, знову ж таки, прикордонної служби. У санкційному списку Євросоюзу самі лише прізвища. 8 росіян – від командувача військами Північного округу до командирів кораблів, які безпосередньо здійснювали напад на українські судна. Ці санкції персональні, і це важливий момент. Азовський пакет міг вдарити по Росії як по державі, і цей варіант вважали бажаним у Києві, або по тим, хто персонально причетний до інциденту в Керченській протоці, або веде за підтримки Кремля свій бізнес у Криму. І, як пояснили мені зараз у Вашингтоні, саме цей останній аргумент у якості суперсанкцій, наприклад, санкційних заходів щодо Російського державного банку, все ж таки американське керівництво зараз вирішило притримати як останній аргумент, як спосіб стримувати Росію від подальшого погіршення ситуації на тому ж самому Азові. У Вашингтоні також вважають синхронність дій із Брюсселем та Оттавою потужний сигнал для Росії. Адже перші санкції завжди були узгодженими, потім через складність з ухваленням рішень у ЄС Вашингтон почав вводити санкційні обмеження самостійно, і от зараз знову узгоджений крок – серйозне попередження і застереження. З Вашингтону Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Обстріл Тель-Авіва – незвичайна реакція терористів на це. Масові демонстрації в секторі Гази проти Хамасу в Ізраїлі зараз неспокійно. Усі подробиці розкаже Антон Годліб. Відповідальність за обстріл Тель-Авіва не взяв на себе ніхто. Навіть найбільш непримиренні – організація «Ісламський джихад» від цього відхрестилися. Представники Хамасу і зовсім заявили, що запуск ракети був випадковим результатом короткого замикання. Незважаючи на це, у центрі країни ізраїльські військові розгорнули кілька батарей системи «Залізний купол», прикриваючи великі міста. А систему цивільної оборони привели у стан підвищеної готовності. Зараз усі громадські бомбосховища в місті відкриті, а у нас їх приблизно 240, і ми відкрили доступ абсолютно до всіх. Експерти кажуть, навіть якщо пуск був випадковим, це поганий знак. По-перше, це означає, що на Ізраїль націлено безліч ракет. А по-друге, терористи створили свою автоматизовану систему пуску, в результаті збою у якій і стався обстріл. Ізраїльські ВПС у відповідь завдали потужних ударів по об'єктах Хамасу і ісламського джихаду. Це призвело до несподіваних наслідків. У Газі почалися масові маніфестації проти Хамасу. За повідомленнями інформаційного агентства палестинської автономії, бойовики Хамас уже декілька разів відкривали по демонстрантах вогонь на ураження. Поранених, яких доставили до шпиталей, заарештовують буквально на лікарняних ліжках. Іноземних кореспондентів, які намагаються знімати протести, затримують, а їх апаратуру вилучають. Обстріл Тель-Авіва викликав нову хвилю передвиборних баталій. 9 квітня в Ізраїлі парламентські вибори, і очільник партії, яка переможе, стане головою уряду. Основні конкуренти – нинішній прем'єр Нетаньягу і генерал Ганц, колишній начальник генштабу, який командував армією під час війни 2014 року. Обидва постійно звинувачують одне одного у непрофесіоналізмі. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Нападник на мечеті у Новій Зеландії постав перед судом. Нагадаю, Брентон Тарант убив 49 мусульман, ще 50 отримали поранення. Як пройшло перше судове засідання у матеріалі Світлани Чорнецької? Його заводять у наручниках та в тюремній сорочці. Він не промовляє ні слова, на обличчі ні тіні каяття. Засідання триває всього кілька хвилин. Призначений судом адвокат не просить ані приховати ім'я нападника, ані випустити його під заставу. Втім, суддя наказує розмити обличчя арештованого на фотографіях та відео. Брентон Гаррісон Тарант, ви не зробили заяву щодо своєї винуватості. Вас залишають під вартою. Наступне засідання у цій справі буде 5 квітня о 9:15.
Наразі 28-річному Таранту висунули всього одне обвинувачення – у вбивстві. Але поліція обіцяє, що їх буде більше, адже його вважають винним у двох нападах на мечеті міста Крайстчерч. Разом із Тарантом затримали ще двох чоловіків. Їм поки не висунули обвинувачень. У мусульман зазвичай проводять поховання якнайшвидше, протягом 24 годин. Але враховуючи обставини, перед тим, як забрати тіла, ми мусили працювати з владою, щоб вони виконали свою роботу відповідно. 49 людей загинуло, ще 50 отримали поранення, 11 з них перебувають у критичному стані. Перед атакою Тарант розповсюдив маніфест, де назвав свій вчинок «помстою за теракти в Європі». У ході обшуків поліцейські конфіскували саморобні вибухові пристрої, вогнепальну зброю та боєприпаси. Він отримав ліцензію на зброю у 2017-му. Звичайно, новозеландці запитають, як комусь вдалося заволодіти такою зброєю. Справа в тому, що гвинтівки, які він використовував, були модифіковані. І наступним нашим кроком буде зміна законів щодо вогнепальної зброї. Наразі усі мечеті у місті патрулюють поліцейські. Те саме відбувається у Сполучених Штатах. Тут правоохоронців озброїли автоматами. Чатують офіцери і біля мечетей у Великій Британії. Цей хлопець хоче налякати мусульманську общину, сказати, що їй загрожує небезпека. Але у нього нічого не вийде. Сьогодні тут збереться понад 2000 людей для молитви. Звісно, ми подбаємо про нашу безпеку, але покажемо, що не боїмося. Своє співчуття і солідарність із Новою Зеландією висловлюють люди у всьому світі. У Парижі загасла Ейфелева вежа. Панахиди провели майже в усіх європейських містах. У різних куточках світу люди приносять до мечетей квіти. А у Британії погрожують притягнути до відповідальності соцмережі, якщо вони не видалять відеоатаки, яку Тарант транслював наживо. Більшість соцмереж від Фейсбука до Ютуба активно знищують записи нападу, але численні копії продовжують з'являтися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Запорізька область є лідером у впровадженні інклюзивної освіти в Україні. На цьому сьогодні наголосила Марина Порошенко під час візиту в регіон. Дружина президента побувала на обласному фестивалі дитячого хореографічного мистецтва «Запорізькі викрутаси» та взяла участь в акції «Greenworks». А на Хортиці разом зі студентами навчально-реабілітаційної академії Марина Порошенко висадила троянди на Алеї миру та добра. Згодом тут створять реабілітаційний парк для людей з інвалідністю. Інклюзивна освіта – це тільки частина інклюзивного суспільства. Коли ми маємо побудувати такі рівні можливості для всіх в українському суспільстві, коли люди відчують, що вони мають доступність і до освіти, і до охорони здоров'я, і до соціальних закладів, і також може проводити своє дозвілля в таких чудових парках. Яка довжина найкоротшого в світі шосе та як українки вибороли нагороду на чемпіонаті світу з біатлону? Про це та інше далі в нашому огляді. Найкоротше у світі шосе проклали в Румунії. Довжина полотна – 1 метр. Куций хайвей вимостили в місті Сучава коштом місцевого підприємця. Чоловік каже, що втомився від порожніх обіцянок влади поліпшити дорожнє покриття. Тому вклав у метр асфальту 4,5 тисячі євро і закликав інших підтримати його ініціативу. Відкривали автошлях помпезно за участі мера та з концертом. В Італії розслідують загадкову смерть моделі, яка мала свідчити проти Сільвіо Берлусконі. 33-річну Іман Фаділь могли отруїти радіоактивною речовиною. Марокканська модель і танцівниця брала участь у розпусних вечірках «Бунга-бунга», які влаштовував екс-прем'єр на своїй віллі під Міланом. Політика судили за інтимний зв'язок з неповнолітньою моделлю ескорту на прізвисько Рубі. Однак адвокати домоглися скасування вироку. Фаділь мала розповісти в суді, що Берлусконі платив жінкам за брехливі свідчення на його користь. Унікальний кораловий риф знайшли в Адріатичному морі біля узбережжя італійської комуни Монополі. Довжина утворення – 2,5 кілометри. Його забарвлення менш яскраве, ніж у тропічних рифів, адже він росте глибше, де фотосинтез не такий інтенсивний. Українки взяли бронзу в жіночій естафеті на чемпіонаті світу з біатлону, що триває у шведському Естерсунді. Медаль нашій збірній здобули Анастасія Меркушина, Віта Семеренко, Юлія Джима та Валя Семеренко. Першими до фінішу дісталися команди Норвегії та Швеції.
Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.